Це Хмельницький обласний онкологічний диспансер. Реанімація цього медзакладу заповнена вщент. Рідні ж пацієнтів завжди можуть навідати хворого. Практикували такий підхід ще навіть до виходу наказу Міністерства охорони здоров'я. Щоправда, пускали відвідувачів лише на короткий термін. Про те, що відтепер такі гостини можуть тривати цілодобово та 7 днів на тиждень, медики диспансеру знають і підтримують таке рішення. Головне, щоб рідні не перешкоджали лікуванню. Якщо тільки нормальні стосунки, людина приходить, вона дійсно може допомогти. Не завжди вистачає там часу персоналу і підійти там лишній раз губи смазати чи там перевернути родича, або навіть там проліжні смазати і так далі, то я за це. Ось ці дві жінки вже другий день приходять навідати свою рідну людину у відділенні інтенсивної терапії. Про їхнє право перебувати біля хворої цілодобово їх попередили одразу. Однак, кажуть, сидіти постійно біля ліжка немає необхідності. Провідати, що тут допомогти, дати ліки, які треба, все привезти. Я думаю, що зараз так поки це нормально. Я не думаю, що цілодобово в реанімації має хтось знаходитися. Це теж моя думка. Та й самі медики області, хоч і не заперечують проти 24-годинного відвідування, не готові до постійного потоку рідних. Одна з причин – відсутність в реанімаціях місця для гостей. Палати розраховані тільки для того, щоб знаходилися одні діти, і біля них був персонал. А ви зрозумієте, як це все переробити? Це практично неможливо переробити. Що викидати ті кроваті, які повинні бути діти лежати, і давати батькам, щоб батьки лежали. Чи площу збільшити? Немає куди площу збільшити. По-друге, в екстремальних ситуаціях близькі можуть панікувати, чим заважатимуть персоналу реанімувати хворого. А що стосується дитячого відділення інтенсивної терапії, то батьки часто-густо просто не готові бачити процедури, які необхідні їхнім чадам для порятунку. Дитина випила якусь рідину, там опіки, треба промити шлунок, треба промити це все. Дитина буде кричати, бо ж діти є різні, там п'ють від півроку до старші. А це промивати, це дзвон ставити, це є процедура. Дитина ще кричати. Кожна мама, кожен батько буде боліти серце, що дитину ніби як знущаємося. Розмова з відвідувачами та пояснення ситуації допомагає згладити гострі кути між рідними пацієнтів та персоналом реанімації. Лише розуміння ролей обох сторін дасть змогу лікарям забезпечити якісну медичну допомогу, а відвідувачам завжди і без проблем навідувати своїх рідних навіть в реанімаціях. Підтримка близьких багато чого значить. Тому надіємося, якщо такий закон вийшов, що можна цілодобово знаходитись в реанімації біля своєї рідної людини, то ми дуже вдячні. Попри позитив з боку родичів, депутати Верховної Ради таку інновацію не підтримують. Про це у соцмережі написала Ольга Богомолець. Комітет охорони здоров'я свідомо більшістю голосів не підтримав законопроект, який дозволяє відкритий доступ родичам у реанімаційні відділення для дорослих, саме розуміючи небезпеку для роботи і життя лікарів і здоров'я інших пацієнтів, яку може створити неконтрольований доступ непідготовлених родичів у відділення, де кожна секунда роботи лікаря є золотою. Однак говорити про те, що реанімації знову зачинять, зарано. Наказ міністерства й досі не скасований, тож медичні заклади області зобов'язані надавати цілодобовий доступ родичам у відділення інтенсивної терапії.